Танці для людей пенсійного віку організували у Тернопільському міському центрі соціального обслуговування населення. Хореографічний гурток «Танцюй під свою дудку» діє вже понад півроку. Відвідувати його виявили бажання понад 30 учасників. Найстаршому з них – 85 років. Перший пропускаєте, а з другого починаєте. Так починається заняття. Необхідна умова – бадьорий настрій. Люди пенсійного віку щочетверга, четвертій годині проводять і з допомогою наших волонтерів вчаться різним танцювальним елементам. Дуже активно організувалися, а зараз все більше і більше людей виявляє бажання бути учасником даного гуртка. Танець допомагає вивільнити емоції та повернутись у дитинство, каже психолог Наталія Жученко. Крім цього, танець поліпшує самопочуття. До прикладу, одному з учасників, який переніс інсульт, після занять танцями стало значно легше рухатись. Танець робить їх вільнішими. Вони стають впевненішими, життєрадісними. Вони вивільняють весь негатив, який накопичився в них за день, навіть, може, за життя. Вони стають більш комунікабельнішими, тому що вони створюють певні групи, вони більше починають спілкуватися. Учасники танцювального гуртка доводять, що вік танцю не завада, та розвінчують усі пов'язані з цим стереотипи. Група наша росте. Ми починали з 12 чоловік, нас зараз біля 30, і до нас активно долучаються. Люди приходять по одному, по двох, і дуже швидко вливаються в колектив, тому що люди, які вже танцюють, дуже швидко продають свій досвід. Приходять коліжанки, колеги, які приходять просто на клич того, що насправді дуже класно, атмосфера дуже хороша, і результати, ну, для здоров'я просто супер. Тут розучують танці різних жанрів, починаючи від бальних і закінчуючи сучасними, до яких, до речі, учасники гуртка ставляться позитивно, розповідає хореограф Інеса Куліковська. Тут вони собі спілкуються, дійсно от виходиш від них посмішка і дійсно хочеться бути в такому місці, як вони, і так танцювати, так як вони. Учасники не приховують задоволення від занять. Я взагалі дуже люблю танцювати. Коли ми відмічали юбілей, є така організація «Єднання поколінь», то ми там танцювали танець фламінго на Тараті «Перемога». І дуже всі були захоплені, а ми вже літали в облаках. Дуже подобається, особливо задоволений першим віденським вальсом, який вивчили, ще до цього не танцював. Зараз оцей флешмобовський, так сказати, трьох видів танець такий ритмічний, спортивний. Ну і ще надіємося, що розучать нас танго. Ну так було обіцяно. Так, ще хочемо танцювати танго. А ще учасники гуртка готують сюрприз тернополянам до Дня міста, який саме скоро дізнаємось.